Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! У нас у хаті завелася мишка. Мама сказала поставити на неї пастку. І що, ти її зловив? Ні, мені шкода мишки. У давні часи українськими землями правили князі-боги. Серед них наймогутнішим був Тур. Якось напали на нашу землю племена готів, але Тур переміг їхнє військо і погнав назад у готів. Захопив готську столицю і взяв у полон красуню царівну Гертруду. Чужоземко, звільняю я тебе з полону і прошу стати моєю дружиною. Добре, якщо любитимеш мене більш за все. Любитиму, моя царівно. Відгуляли вони весілля і оселилася Гертруда в палаці Тура. З часом перевезла в палац усю свою рідню – братів, сестер, племінників, дядьків і дядин. А на Україну і далі постійно нападали сусідні племена, і Тур часто був у творчих відпустках. Тобто ходив воювати. В його худоба. Гепардики мої, сполюйте цю звірину. Українці – то не люди. Ми повернулися з перемогою. Кочівників прогнали далеко в степи. Хай живе наш князь! А де моя дружина і мої діти? А вони ніколи не ходять на наші свята. Твоя жінка запрягає нас у вози, називає тваринами, а її брати полюють на нас як на звірів. Що? А чому ви не на святі Івана Купала? Ми не визнаємо ваших свят. Ти маєш поважати народ, між яким живеш. Мала я в носі твій народ. Твоїх українців я просто ненавиджу. Сини, а ви чому не йдете на свято? Ми не хочемо святкувати з тою звіриною. Хіба це люди? Я любив тебе, Гертрудо, а ти відплатила мені зневагою. Ти забула, що я Божий князь. Заклинаю вас своєю силою. Станьте кожен тим, ким ви є у своїх мізерних душах. Вибач мені, мій народе, за те, що я шукав кохання у чужих краях. Тепер точно знаю, що наймилішою мені буде жона українка. Розлетілася моя легенда усяким звірством. Як я її тепер позбираю? Треба повсти швиденько по наступну легенду. Отак з'явилися щурі, миші і кажани. А Гертруда – це скорочення від «Герой труда»? Ні, це давнє ім'я. І воно невинне, що його можуть носити такі жахливі жінки. Тоді гайда додому. Гайда! Мені ще потрібно мишу зловити. Бувайте всі здорові!